Це відео для медичних працівників, присвячене використанню орофарангеальних та назофарангеальних повітропроводів, допоміжних засобів, які використовуються, коли прохідність дихальних шляхів порушена. Орофарангеальний повітропрохід використовується в осіб, у яких є ризик розвитку обструкції дихальних шляхів язиком або через розслаблені м'язи верхніх дихальних шляхів. Пам'ятайте, що орофарангеальний повітропровід не слід застосовувати особам у свідомому чи напівсвідомому стані, оскільки він може викликати блювоту та можливу аспірацію. Назофарангеальний повітропровід, на відміну від орофарангеального, може використовуватися у свідомих або напівсвідомих осіб. Назофарангеальний повітропровід показаний у випадках, коли введення орофарангеального повітропроводу є технічно складним або небезпечним. Зараз ми покажемо, як встановлюються допоміжні засоби для забезпечення прохідності дихальних шляхів. Техніка встановлення орофарангеального повітропроводу в першу чергу передбачає визначення розміру пристрою шляхом розміщення повітропроводу з боку від обличчя пацієнта. Ви маєте обрати повітропровід, який тягнеться від кута рота до мочки вуха. Нормальний розмір для дорослої людини – номер 7-9. Потім ви маєте завести пристрій у ротову порожнину так, щоб мітка була спрямована до піднебіння або паралельно зубам. Коли пристрій буде майже повністю встановлено, повертайте його, доки язик не потрапить у внутрішній вигин пристрою. Пам'ятайте, що орофарангеальний повітропровід не слід застосовувати особам у свідомому або напівсвідомому стані. Назофарангеальний повітропровід. При встановленні назофарангеального повітропроводу ви спочатку маєте визначити розмір пристрою, розмістивши його з боку від обличчя пацієнта. Ви маєте обрати пристрій, який тягнеться від кінчика носа до мочки вуха. Використовуйте пристрій найбільшого діаметру, який підійде. Нормальний розмір для дорослої людини становить 28-32F. Потім змастіть пристрій лубрикантом і повільно вставте його в ніздрю, заводячи його прямо в напрямку обличчя вздовж дна носа. Не заводьте пристрій із силою. Якщо повітропровід застряг, витягніть його та спробуйте завести в іншу ніздрю. Будь ласка, зверніть увагу, що ви повинні бути обережними та не використовувати назофарангеальний повітропровід в осіб з явними переломами обличчя. Дякуємо за перегляд цього відео про використання орофарангеальних та назофарангеальних повітропроводів. Обов'язково подивіться наші інші відео про додаткові засоби для забезпечення прохідності дихальних шляхів та відеоролики з конкретними діями для фахівців із громадської безпеки.